Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирта і ми починаємо. Гарна, підтягнена фігура – мрія багатьох жінок і деяких чоловіків. Сьогодні будемо говорити про те, як же встигнути ще зробити усе можливе для того, щоб наша фігура встигла до свят. Щоб ми могли насолодитися красою, здоров'ям в першу чергу. І, ну, і взагалі, щоб та фігура відповідала нашому внутрішньому стану. І це так потрібно розуміти. Вміти знати, що з цим робити. Я думаю, що нам сьогодні ви допоможете. Ксенія Павелко, фітнес-тренерка, хореографиня сьогодні в нашій студії. Отож, що ж залежить від того, який ми маємо зовнішній вигляд? Тобто, чи залежать наші думки навіть від того, що ми бачимо? О, так, доброго дня. Мені дуже приємно, що ви мене це запитуєте. І це таке правильне запитання саме через те, що дуже взаємопов'язане тіло і психіка людини. Я, наприклад, і зараз пішла навчатися ще й на психолога, тому що дуже часто так буває, коли дівчина, наприклад, приходить, вона неймовірно виглядає, вона шикарна, м'язи в тонусі, а вона каже, а я ось собі не подобаюсь, а мені потрібно краще. І ти розумієш, що це справа не в м'язах, і не в відсотках жиру, який є в організмі, так, а це про ментальні якісь історії, які потрібно пропрацьовувати. Тому дуже взаємопов'язано це все. І, звісно, як ми себе несемо, як ми себе відчуваємо, так ми і виглядаємо. Я впевнена, що кожна фігура, якщо її підкреслити, якщо з гарним настроєм, з гарною енергією нести себе, то кожна фігура буде топ і супер. Вже залишається не так багато часу до свят, до якраз тих найголовніших свят, Різдво, Новий рік. Угу. І ми хочемо якраз до свята бути в формі. Звичайно, що подумали би про це рік тому. У нас, можливо, би все вийшло. Але ж ні, часу не було, бажання не було. І взагалі ми живемо в такий час складний і все інше. Тобто ми думаємо, і раніше думали в останній момент, а зараз тим більше. Чи є рекомендації? От ви сказали вже, що можна якось підкреслити і нести себе, так? Ну, я розумію, за 2 тижні навряд чи можна щось зробити, але може є у вас секрети? Ну, я точно можу сказати, що не треба робити. Голодувати точно не треба. Точно не треба встигнути влізти в ту сукню, яка саме там потрібна. Краще прийняти себе. Краще поступово змінювати режим харчування, тренування додавати, можливо, якусь ранкову зарядку. Поступово. Коли ось ця історія кардинальні зміни, так, до дня народження потрібно, до Нового року, воно завжди дуже короткострокове і ніколи не працює. Тобто, якщо ми степ-бай-степ, крок за кроком будемо щось робити, то буде все класно. Такі мої лайфхаки, поради. Обов'язково снідати потрібно, багато води, класно пити, багато також води пити, не забувати про це. І, звісно, тренування, але із задоволенням. Тренування можуть бути виснажливими, і часто люди, які тільки починають ходити до зали, покидають. Їм не вистачає, по-перше, сили волі. Це, мабуть, якраз те, що присутнє зараз у світі, і те, до чого люди хочуть іти, але не всім вдається. І сила волі нас часто змушує трошечки позайматися там, як то кажуть, через раз, от, а може потім, а може ще якось. От ми бачимо, як ви займаєтеся, ну не через раз, а дуже таки вперто і наполегливо, і щось собою підтягуєте купу людей. Як треба ставитися до тренувань? Щоб вони були нормальні, щоб вони були ненав'язливі, щоб вони вам не нашкодили. Обов'язково це має бути в задоволення. Зараз так багато безліч напрямків фітнесу. Це може бути тренажерна зала. Комусь до вподоби танцювати, комусь подобається більш легкі навантаження, розтягувати м'язи, робити пілатес. Хтось любить такий жорсткий, як я. Я дуже жорстко тренуюсь, я люблю це. І тому кожному тут своє. Головне знайти, що підходить саме вам. І ось це дуже важливий момент, не змушувати себе. Так, я повинна, я маю, а я хочу. Мені подобається, я буду, я хочу. І тільки так мотивація не зникає. Коли ти йдеш не тому, що треба, а тому, що ти дуже хочеш, ти прагнеш. А починаєш ти хотіти, коли бачиш перші результати, коли бачиш, що оце воно все тане, що підтягується, і тоді хочеться ще і ще.
Ксенія, але ж ви себе, мабуть, теж змушуєте. Ну, невже ви така ідеальна завжди? У вас все хочеться, все так до себе ставитися. Ну, невже немає такого, що ну все, ну не можу встати, я не можу піти, не можу дійти до зали, все мені погано? Взагалі ні. Я постійно клієнткам своїм кажу, що я не розумію, як ви приходите. Я кажу, ну ладно, це моя робота, добре. А ви чого тут? Ну, тобто, це жарт, але, звісно, дуже часто мені й не хочеться. Але це все до моменту, коли ти заходиш до зали і вмикаєш музику. Ось цей перший крок, там, зав'язати кросівки, вдягтися, воно найскладніше. Коли ти вже там, ти вже цю енергію ловиш, і ти без цього вже не можеш жити. Навпаки, зараз, коли я не тренуюся, я почуваюся нібито погано, і мій настрій може бути поганий, і якісь зайві думки. І це така дуже класна порада на всі взагалі ситуації у житті. Якщо щось не можеш вирішити, якщо не знаєш, як правильно вчинити, спочатку піди, потренуйся, і після тренування ти обов'язково будеш знати вихід. Тому що ось ці емоції, які в тебе після тренування, вони змушують тебе повертатися до тренувань, вони змушують тебе знову і знову заходити у зал, навіть якщо важко. Цей стан неймовірний, але деякі клієнтки мої кажуть, це такий стан, бо нарешті це жахіття закінчилося. Тому вони так, деякі. Але я сподіваюся, що вони жартують. Ну так, звичайно. Вони ж бачать результат. А що треба для того, щоб результат вас задовільняв? Ну, от ви сказали правильно спочатку, що є такі жінки, є і чоловіки такі, яким все щось не так. Ну, але ми бачимо своїми очима, що все супер, і там нібито людина працювала над собою. Можливо, самооцінка. Це теж впливає. Як досягти того балансу, щоб і самооцінка вас задовільняла, тобто ви собі подобалися, ви ж не дарма скільки працювали, ви ж що не бачите, що все нормально? Ні. Все одно, так? Ну, дівчатам, жінкам, нам взагалі притаманна така історія, так, коли ми, ой, а щось все ж таки тут не так, а тут не так якось виглядаю. І ось ці деталі, вони, звісно, всю в цілому картину погіршують. Але воно все взаємопов'язане. Якщо ти займаєшся спортом, ти вже знаєш, що ти щось робиш для цього, ти вже бачиш перші результати, і так і підвищується самооцінка. Дуже складно її підвищити, коли ти сидиш біля дивану, їж чіпси, так, дивишся якісь комедії. Це добре, коли це там тобі потрібен такий відпочинок. Але дуже важко в такому стані підвищити самооцінку. Вона якраз і підвищується, коли щось робиш. Тому я завжди кажу, знаю і собі, і іншим, що будь-яка дія краще, ніж просто нічого не робити. Тому будь-яка активність, просто почати з маленького, ходити пішки, я не знаю, там почати бігати, що завгодно, танцювати перед дзеркалом. І так самооцінка буде все вище, вище. Ксенія, вище. А ви завжди були задоволені своєю фігурою? От розкажіть про себе. Ой, ні. І пригощайтеся. Взагалі, дякую дуже. Взагалі, ні. В мене така історія, власна, складна, бо я в мене хореографічна освіта. І коли ти навчаєшся на цю професію, дуже це важка історія, тому що там педагоги тобі постійно кажуть, що з тобою не так. Тому що як людина ти можеш виглядати, ну, типу, нормальною, але як танцівниця ти маєш бути сухою, підтягнутою. Тому я в цій темі давно, і я пройшла дуже багато етапів і незадоволення собою. І коли я взагалі не могла на себе в дзеркало дивитися, і коли я там нічого взагалі не їла, і в мене потім був там гастрит і проблеми зі шлунком. І через всі такі етапи голодування ти приходиш до того, що насамперед є зараз. Тому що зараз я задоволена, я собі дозволяю іноді поправлятися, іноді худнути, я розумію. І тут дуже важливий момент, мені дуже подобається така фраза, яку я собі також завжди кажу, що ми маємо змінюватися не через те, що ми ненавидимо себе, так, не можемо дивитися на себе в дзеркало і так, фу, який жах,
треба змінюватись. А зміни, вони відбуваються лише через любов. Тобто ти дивишся на себе і думаєш, я настільки люблю себе, що я хочу дати собі змогу бути кращою версією себе або виглядати краще. Але це окей, ми жінки, ми дівчата. В нас вага змінюється в залежності від всього. Ну, тобто від настрою іноді. І це нормально. Іноді нам потрібна та цукерка. І іноді вона важливіша, ніж там мінус сантиметр на талії. Ну, як це не з'їсти тортик? Я завжди, коли кажуть, дієтологи не можна, я думаю, ну як це? А мені так дуже хочеться. Так. Ну як я можу собі відмовити? Має бути пріоритетність. Якщо зараз в пріоритеті підвищити настрій, мені це життєво необхідно, я без цього не можу, звісно, ми 100%. Маємо це зробити. І постійно знаходитись у балансі, зрозуміти, що люди не помічають, так, це ми бачимо, о, тут щось з'явилося, там якась у нас проблема, там якийсь там зайвий кілограм, люди цього не бачать. І все залежить від твого стану і настрою. І тому потрібно себе приймати. І в мене зараз таке відношення до себе. Я можу погладшити, коли я там перестаю займатися і їм якісь цукерки. І окей. Ну, мені окей з цим. Тому що я знаю, що коли мені буде потрібно, коли я захочу, я піду і зроблю так, як я хочу, і буду там через 2 тижні суха і гарна. Оце якраз важливо. Так. Залишається небагато, так, 2 тижні. Так. Що треба робити? Щоб оці... А не вже так можна? Так, записуємо рецепт. Рецепт-пігулка. Якась чарівна, так. Ні, такого нема. Всім дуже хочеться. Оце ви розчарували. Да? Ну, вибачте, але і так воно і є. Нема чарівної пігулки. Що ми можемо за 2 тижні зробити? Можна досягти результатів за 2 тижні, але якщо себе проконтролювати. Якщо ми будемо збалансовано харчуватися, так, достатня кількість білка, якщо ми будемо тренуватися, якщо ми будемо більше ходити, більше танцювати, більше просто активне в нас буде життя, розмовляти, побігли, не сидіти головне. А потім на Новий рік як взяти олів'є? Ну, звісно, чому ні? Просто наїстися холодцю там всього. Оце постійна така історія, так? Голодування 2 тижні, потім влізли в сукню гарну і олів'є, і +5, так? Як воно було до? Ну, я б не рекомендувала. Воно, можливо, всяке було, але я б не рекомендувала. Все в балансі. Ми можемо іноді собі дозволяти розслаблятися, іноді, але все ж таки більшу частину тримати себе в тонусі. Ну, тобто не переїдати, не робити ось цих зайвих якихось непотрібних речей. І тоді ми будемо і в гарному настрої, тому що ми не забороняємо собі нічого, ми їмо, що хочемо, і в гарній фігурі, і з гарною самооцінкою все в нас буде the best. Здоров'я. От чому ви ще сказали про те, що сніданки обов'язкові? Uh-huh. Це таке основне правило. І тут я теж так роблю завжди, тому що сніданок дає енергію. Тобто це так запуск організму, і він цілий день працює. І як же без сніданку? Тобто треба, щоб в організмі щось було. Бо якщо немає, то тоді справді гастрити там і все інше, і різні хвороби, ще й настрою не буде. Тобто 100%. Це так. Ну, а є такі люди, які п'ють трошки кави і їдять тортики, кажуть, о, ну так класно, ну да. Тобто зранку. Ну ні, теж не можна. Ще додам до сніданку, це важлива складова, чому саме при схудненні, тому що якщо ми втрачаємо цей сніданок, ми його не маємо, потім нам захочеться їсти ще з більшою силою. І тоді обід, а ще не дай Боже на вечерю, там буде вже набагато більше. І тобто так і стаються переїдання. Тому що якщо збалансовано потрошки, але весь день, то ми трошки з'їли і нам окей, ми маємо сили. А якщо ми не їли весь день, як люблять багато, так, прийшли з роботи і собі там наварили, накрутили і сіли, ну і все. А потім вже тільки спати, бо нема вже сил. І не встали, сил. Бо вже так. Куди? І ось така їжа, вона не дає сили, а навпаки забирає. От навпаки, ти хочеш спати після цього, не хочеш рухатися, тому що її багато, вона один раз за день. Ну і все, вона нам енергію не дала. Тому ось поступово, потрошку,
Ти поснідав, тоді вже не так сильно зголоднів на обід. Пообідав, вже не так багато хочеш на вечерю, можна там салат лише який з'їсти. І воно так все буде збалансовано. Окрім збалансованого харчування, є такі от рекомендації, коли треба дуже ретельно дивитися на підбір вправ, які допомагають скоректувати фігуру. Для багатьох людей недостатньо просто робити фізичні вправи, треба ще гантелі, наприклад, додати, там, чи резинки якісь. Ну, тобто це якісь можуть бути додаткові інструменти, які вже будуть працювати. Особливо, так, якщо є, там, наприклад, провисання якісь. Так? Ну, угу. Тобто без чогось ми не можемо. Угу. Так от фізичні вправи, якщо вони ще тим більше такі от жорсткі, як ви казали, що вони от дають нам силу, дають результат, от скільки їх треба, щоб було у вашому житті? Ну, щоб ви там не вмерли в залі. Так, ну я це казала стосовно себе, тому що в мене вже такий організм, тіло і ментальне здоров'я до цих навантажень вже звикше, тому мені це легко робити, так? Звісно, ми завжди починаємо спочатку, тільки з роботою, з вагою власного тіла. Ми починаємо з помірного темпу, ніколи його не пришвидшуючи, ну, тобто все дуже спокійно, все збалансовано. І вже потім навантаження збільшується в залежності від рівню, який росте у спортсмена. Що б я рекомендувала, що ми можемо робити в домашніх умовах? Все, що в побуті, так? Ми нахиляємось, в нас щось впало, це вже випад, оп. Тільки зупинитися і робити цей випад, ну, наприклад, 10-15 разів і на іншу ногу також. Присідання, віджимання, можна починати зі стіни, потім вже від підлоги, з колін, без колін. А також м'язи пресу качати. Тобто все, що ми робили на фізкультурі в школі, воно не таке вже й безглузде. І воно нам дуже потрібно. Тому потрібно, якщо ось починати і не йти там до тренажерної зали, до студії, до тренера, а просто самостійно, то цього буде достатньо. А я ще взагалі фанат домашніх тренувань, тому що для цього не потрібно нікуди їхати, в тебе тільки килимок, ти вдягнутий, як тобі зручно, тренуєшся, зараз є безліч можливостей. Я зі своїми клієнтами тренуюсь онлайн і сама тренуюсь і без клієнтів, просто вдома, коли поганий настрій. Головне, щоб сусіди потім не стукали. Бо то найгірше, мабуть, коли починають тобі казати, ну що ж, скільки ж можна, що ж ви там робите днями. Можливо, їм буде цікаво, і вони будуть приєднуватися. О, чому це, ні? Так, і буде вже групове тренування. Так, оце взагалі було б класно. Приєднуємо всіх і робимо фігуру гарну. Так? Окрім фігури, що ще покращується? Ну, настрій, фігура, так? Що ви ще помітили, коли ти от в тонусі, коли ти постійно час від часу займаєшся, коли ти вже бачиш, ну, клас, все добре? Я обожнюю почуття витривалості, коли ти не втомлюєшся. Ось це найважливіше для мене, чому я тренуюся і чому я закликаю інших людей тренуватися. Тому що ти можеш більше працювати, ти не втомлюєшся, ти можеш підніматися зранку і лягати спати лише вже коли тобі потрібно вночі, так? Не робити собі ось ці перерви, що тобі потрібно відпочити. Ти можеш гуляти 3-4 години і ти не відчуваєш, що ти там втомлюєшся, є якась задишка, так? Якісь такі моменти. Тому мозок працює набагато краще, засвоюється інформація нова набагато краще, бо ти постійно в цій активності, ти до неї звикаєш. Ну, безліч. Я можу багато співати от спорту. Це може бути якихось там пісень, так? Це може бути і гарна шкіра, і волосся, і нігті, що для жінок дуже важливо, і гарний настрій. А як це поєднується? Шкіра, і спорт, і волосся? Ну, це якщо на свіжому повітрі? Ну, ні? І на свіжому повітрі. І якщо ми правильно харчуємося, це також дає свої результати, вітаміни. І якщо всі процеси обмінні в організмі починають пришвидшуватись, а це завдяки тренуванням відбувається, то, звісно, і шкіра постійно оновлюється, і можемо прискорити навіть волосся наше, як воно росте, нігті. Тобто весь організм, він ніби такий оживає. Я це можу так, така в мене асоціація є, що є якась така розмальовка, так? І якщо є в нашому житті спорт і тренування, то вона стає яскравою. Ну, не просто такий штрих, а ми ніби піднімаємо якість нашого життя і додаємо фарб.
Ось так. Ксеня, ну ви вже все сказали, що треба. Що треба кожній людині, я хотіла додати, тому що про спорт зараз модно говорити і модно взагалі реагувати на ті заклики, які є з приводу занять, занять в залах там і так далі. Але якщо кожна людина замислиться про те, що дасть їй оті 15-20 хвилин, які вона буде витрачати один раз на день, 15 хвилин, просто треба подумати, так. Все, вам більше не треба, хоча би так. Починати. Це і правда. Все. Регулярність дуже важливо. Тобто 20 хвилин – окей, але кожного дня. 15 – окей, але кожного дня. І все буде круто, і ти потім навіть не помічаєш, як ти вже й годину. Тому що ми ж коли з подружкою по телефону розмовляємо, пліткуємо там, або щось там обговорюємо, ми ж не розуміємо, як вже там 30 хвилин пройшло, одна година, а спорт теж дуже важко, так? Тож неможливо. Ні, можливо. Просто потрібно розставити правильно пріоритет, і зробити це стилем свого життя. І тоді все буде круто. Я думаю, на цьому можна і завершити. Ксенія Павелко, фітнес-тренерка і хореографиня сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за ці чудові поради. І я сподіваюся, що всім вони знадобляться не лише до свят, не лише. Так, а й потім. І потім. І усе життя, усе якісне життя, яке ви хочете прожити. Зустрінемося за декілька хвилин.